Російські військові не пропускають українську гуманітарку, заселяються у будинки місцевих та відкривають російські навчальні заклади. Такою залишається ситуація в пологах. Про це розповів голова Пологівської територіальної громади Юрій Коноваленко. Окупанти відкрили на базі центральної районної лікарні частково лікарню, де працюють деякі з наших лікарів, медичних сестер працюють. Крім того, відкрили в місті школу, четверту школу, куди всупереч цим безпековим вимогам ходять діти, багатьох примусом змусили ходити. На території двох сіл Шевченкове і Григорівка теж відкрили ще дві школи. Тобто десь близько 300 дітей за списком зараз навчаються за російськими програмами. Є електроенергія, є вода, працівники водоканалу, ті, хто залишилися там, працюють і надають послуги, стараються максимально відновлювати подачу води, електроенергії. Газу немає з травня місяця. До початку повномасштабного вторгнення у Пологівській територіальній громаді мешкали понад 30 тисяч людей. Наразі залишається 10-11 тисяч, каже Юрій Коноваленко. По місту виїхало з 20 тисяч, залишилося десь 4-5. По селах залишилося більше, особливо ті села, де не велися воєнні дії. Це південні села Семенівка, Григорівка, Басань, Тарасівка. Там більше людей залишилося. Ті села, де було більше воєнних дій, які зараз там йдуть. Село Пологи, Костянтинівка, Інженерне, Багате, Новокарлівка. Ну так, щоб нікого не обідати, Українське, там не пропустить. Там виїхало дуже багато людей. Тобто в цілому ми вважаємо в громаді 67% виїхали, десь 33% залишилось.